Ботанічний сад Хмельницького національного університету є об'єктом природозахідного фонду області. Налічує 1,5 тисячі назв рослин, понад 30 тисяч екземплярів. Під час карантину Хмельницький національний університет працює з 9 до 15 години. Лише ці відділи, які не можуть прийти на дистанційну роботу, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Під час карантину роботи адміністративно-господарської частини садівників не припинилися і тривають систематично і постійно. Коли закривається територія університету, служба охорони і служба національної поліції, яка в нас тут є частими гостями, просять людей покинути територію ботанічного саду. Хмельничанка Маргарита живе поблизу ботанічного саду і декілька разів на день може погуляти його вулицями, розповідає жінка. Ми тут часто гуляємо, можна і 2, і 3 рази на день, тому що ми живемо тут рядом на Інститутській. Ми в масках, ми не нарушаємо закону, ходимо, гуляємо спокійно з дітьми. А що ж нам робити? Дихати треба повітрям. У ботанічному саду є рослини різних культур. І є ділянки, яким притаманний деякий символізм, каже Людмила Казімірова. Є 4 типи японських саду. Це і плин часу, і символічний сад, і країна знань, країна Японія. Є ділянки, які пов'язані з сучасною історією, новітньою історією України. Це сад єдності з картою України і певними символічними елементами. Є сад слави, присвячений загиблим як Небесної Сотні, так і в збройному конфлікті, в війні на Сході. 101 рослина ботанічного саду занесена до Червоної книги. З червоних книг і списків міжнародної, національної і регіональної охорони. Це і деревні рослини, і трав'яні рослини в тому числі. У період карантину, коли відвідування заборонено, усі бажаючі можуть приглянути цвітіння квітів на сторінці ботанічного саду, інстаграмі або на Фейсбук. З кінця березня ботанічний сад перетворюється у сад безперервного цвітіння, коли кожного тижня, а то й кожного дня з'являється цвітіння нової рослини. Чому ми завжди тішимося? Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.